Першу в Україні трансплантацію одночасно двох органів від померлого донора провели хірурги Наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова. Жінці пересадили нирку та підшлункову залозу від 44-річного чоловіка. Як почуває себе нині пацієнтка, Роман Барашев розкаже. Як ваше самопочуття зараз? Добре. Вадиму після важкого поранення провели вже кілька операцій. Вогневе поранення. Пройшла куля через бік і пошкодила нирки. Видалили дві нирки. Ще три місяці тому чоловік жив без двох нирок і селезінки. Регулярно проходив процедуру очистки крові – гемодіаліз. Нирку отримав від батька. Дитину треба виручати. Як дитина буде без органу жити? Дякувати Богу і лікарям. Зробили все можливе, пересадили нирку і зараз набагато краще. Нині боєць після тривалого лікування мріє швидше повернутися додому на Полтавщину, обійняти дружину та трирічного сина. Практично половину його життя я його не бачу. Поруч із Вадимом у палаті Андрій. Йому теж віддав орган батько. Нирки чоловіка перестали функціонувати після того, як він потрапив під ворожий обстріл. Працював на стратегічному об'єкті, на автобазі. Стався приліт ворожих ракет. Після чого я отримав 20% опіків. В мене почалися дуже сильно тікати ноги, лице. Без трансплантації хворі були б усе життя прив'язані до апаратів штучної нирки, наголошують лікарі. Кров людини пропускається через спеціальний фільтр. Одна іголка забирає неочищену кров, так, очищає діалізатор, так, і потім очищена кров повертається по іншій іголці. От в цьому суть гемодіаліза. Тричі на тиждень потрібно бути на цій процедурі, і проводиться вона зазвичай 4 години. Зазвичай донорська нирка починає працювати в організмі як рідна, розповідають лікарі. А отже, пацієнт може повернутися до нормального життя. В порівнянні з діалізом, яке було життя, і зараз, ну, це зовсім різні речі. Я більш рухлива, більш активна, тобто я не залежу від понеділка, середи і п'ятницю. У мене з'явилися сили. Юлія близько 30 років страждала на цукровий діабет. Тепер у неї попереду нове життя. Мрію повернутися до роботи, оскільки по професії я педагог, мрію працювати з дітьми. От, тобто плани є, мрії є. Потрібно ще перейти цей період реабілітації. Хочеться побачити світ, хочеться радіти життю. Для хірургів Юлія стала першою українкою, якій одночасно пересадили нирку та підшлункову залозу від померлого донора. Згоду на забір органів дали родичі загиблого. Це був чоловік, здається, 44 років, що він був дуже високий в порівнянні, наприклад, зі мною. І його нирка, вона вдвічі більша, ніж дві мої. У мене одна нирочка там щось 7 з чимось сантиметрів, а ця майже 14. Вона в мене працює за дві. Сподіваюся, що я ще буду рекордсменом в кількості років, які вона буде працювати. Нирка стартує набагато краще при родинній трансплантації. Але і трупна нирка може функціонувати і 20, і 30 років навіть. Утім, підшлункову чи серце від родича не отримати. Водночас в Україні живуть сотні хворих, які потребують пересадки саме цих органів. Органів від померлих донорів. У нас листі очікування більше 1000 пацієнтів на сьогоднішній день. Найбільше пацієнтів у нас ті, які потребують трансплантації нирки. Основна, мабуть, проблема в усьому світі – це дефіцит донорських органів. Пацієнт, який стоїть в листі очікування на трупну трансплантацію, повинен чекати роками. Це може бути 3, 5, 7 років. За останні 3 роки число трансплантацій у клініках України зросло. Зокрема, нині роблять за рік у середньому 400 пересадок нирки. Та це капля в морі, наголошують медики. 3-4% не більше від необхідного. Кожен десятий із сотні жителів мають хронічну хворобу нирок, причому 90% про них про це не знають, тому що вона має безсимптомний перебіг. І тільки в аналізі сечі ви побачите зміни, які будуть указувати, що нирки захворіли. Хворіють діти, новонароджені. Є цілий ряд спадкових захворювань, які
передбачити неможливо. Цукровий діабет, артеріальна гіпертензія довготривала. Вони також призводять до ниркової недостатності. Лікарі радять регулярно проводити скринінг життєво важливих органів, адже що раніше виявити хворобу, то легшим буде лікування. Навіть в умовах війни трансплантація в Україні розвивається швидкими темпами, наголошують лікарі. Для пацієнтів вона безкоштовна. Держава сплачує від 1,5 мільйона гривень за пересадку нирки до 2 мільйонів за пересадку серця. Роман Барашев, Геннадій Анікієнко. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».